Окреме питання – це недоторканність. І парламент вже направив до Конституційного суду відповідний акт, і ми очікуємо, що парламент 300 голосами введе новий інститут індемнітету, а саме скасує повну недоторканність як членів парламента, так і судової гілки влади. Щодо прав і свобод людини і громадянина, то чинна Конституція за висновками міжнародних експертів була взірцевою по написанню основних положень щодо прав і свобод людини і громадянина. Тепер необхідно забезпечити взірцеве виконання всього, що написано як в чинній Конституції України, так і в новій Конституції України, яка повинна бути схвалена народом України. І це буде той документ, який на майбутнє визначить, якою буде Україна. А Україна буде успішною європейською взірцевою демократичною державою.